Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 жовтня 2014 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять святого апостола Томи. Святий Тома на прізвисько Близнюк був одним із 12 христових апостолів. Святий євангелист Іван говорить про нього як про відважного апостола, який виявив готовність померти разом з Христом, кажучи: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Християнам він відомий як Тома невіруючий. Крім цього, його ще називають пізнім Томою, бо він запізнився на дві важливі події. Це не було Томи, коли воскреслий Ісус явився апостолам у день свого воскресіння. 8 днів після цього Тома, побачивши Ісуса і доторкнувшись його святих ран, засвідчив свою віру такими словами: «Господь мій і Бог мій». Другий раз він запізнився, згідно з усним переданням церкви, на похорон Пресвятої Богородиці. Але завдяки йому ми знаємо, що Мати Божа була взята на небо разом з тілом і душею. Коли апостоли на прохання Томи відкрили гріб, то побачили там тільки квіти і почули спів ангелів. Тома був апостолом у Індії, де ширив Христову віру. Помер мученицькою смертю. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від євангелиста Матея з 25 глави, з 1 по 13 стишок, в яких є такі слова. «Тоді небесне царство буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли на зустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от, як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, вийшли з ним у весільний покій і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». Чи по-християнськи поступили 5 дів, що їх звемо мудрими у євангельській притчі? Чи немає у вас сумнівів щодо їхньої зразкової поведінки? Так, дехто може їх звинуватити в тому, що по-християнськи вони б мали поділитися своєю олією. І багато хто так думає, що християни повинні роздавати своє милосердя направо і наліво, хто скільки забажає і навіть не мають права цього не робити. Євангельська притча натомість показує щось протилежне, передаючи зміст християнського милосердя, яке не може привчати людину до недбалості. Милосердя християнина повинно спонукати до відповідальності, а не до свавілля, і аж ніяк не може потурати лінивство. Чекати болісно, забувати боляче, але гірше із страждань – не знати, яке рішення прийняти. Пауло Коельо. Христос нас визволив на те, щоб ми були свобідні. Тож стійте і під кормигу рабства не піддавайтеся знову.